Активісти громадянського об'єднання «Синдикат» провели рейд по аптеках одного із районів столиці. Вони показали представникам ЗМІ медичні препарати, що містять наркотичні речовини. Їх досі без рецепту продають в аптеках Києва. За словами активістів, це група препаратів, в яких міститься кодеїн. Його використовують як лікарський засіб проти кашлю, але він може бути використаний зовсім не за призначенням. Його немає в протоколах МОЗ по лікуванню кашля, але в теорії він має лікувати кашлю. На жаль, їм хворі майже не використовують, використовують лише в основному наркозалежні. Тому його мають продавати по рецептам, але його продають багато аптек без рецептів. Є такий опіат, як кодеїн, який дуже швидко люди до нього звикають, які починають його вживати, і дуже страшні починаються ломки. Після звернення активістів щодо вилучення з аптеки наркотичних засобів приїхали правоохоронці. Вони склали протокол та кваліфікували це як адміністративне правопорушення. Потім справу передадуть до відповідних органів, які спеціалізуються на розслідуванні злочинів з наркоторгівлі.